Вам найліпше від ліків, пігулки не діють. Зачекайте готуватися до страшного і в жодному разі не читайте медичні енциклопедії. Цілком можливо, що під видом ліків вам продали підробку. Держава фактично не контролює більшість внутрішнього ринку медикаментів, але, як завжди, за справу взялися волонтери. Тож надія є. Детальніше у розслідуванні наших кореспондентів. Тетяна в аптеці за знеболювальне заплатила удвічі менше, ніж зазвичай. Спочатку зраділа, думала, зекономила. Та невдовзі зрозуміла, з ліками не все гаразд. Ну, я не вмію одразу проглатувати цілу таблетку, як багато людей. Тут є насечка, ти ділиш на дві, і для мене це усилля. Той, який у мене залишився, от як він розкрошиться. Він розкрашується от так. Експерти кажуть, українцям сьогодні можна продати будь-що. Адже держконтролю немає. Уже третій рік в Україні діє мораторій на перевірки аптек і якість ліків. А кому вигідно було вихід цього мораторію на перевірку? Вигідно якраз оцим магнатам сітевих аптек. Проплатили, звичайно. Ми живемо вже в країні, де корупція, тільки говорять про неї. А їй тільки все робиться для того, щоб вона була більш ефективною і більш потужною. За останні два місяці Держслужба з лікарських засобів заборонила в Україні використання більше 200 серій препаратів. Одні з них були контрабандою, інші – підробкою. Та при цьому офіційної статистики про фальсифікат в країні не існує. Навіть в Європі є до 7-10% обігу фальсифікованих лікарських засобів. Якщо брати країни Африки, там може досягати до 50%. У відсотковому вираженні ми ніколи не рахуємо ні фальсифікат, ні неякісний. Тому що, по-перше, в світі не існує єдиної методики щодо підрахунку. Чи рахувати від кількості ввезених, чи кількості зареєстрованих. Ми вирішили проінспектувати столичні аптеки на наявність сертифікатів якості ліків. У перших двох документів нам не показали, бо їх, за словами фармацевтів, просто немає. Пощастило в третій аптеці. Хоч на руках документів знову не було, зате нам надіслали копії сертифікатів з печатками. Недбалість провізорів не на жарт розлютила Наталію Гуран. Жінка дослідила закони, зібрала однодумців і розробила мобільний додаток «Ліки-контроль». Він дозволяє за кілька секунд визначити, чи зареєстрований препарат в Україні і чи не заборонений до використання. Достатньо ввести лише серію. За нашим законодавством у аптеки є 5 діб на те, щоб цей препарат вилучити з обігу. 5 діб. За 5 діб, уявляєте, скільки його буде продано. А ми оновлюємо свою базу, ми навіть наводимо скан-копії розпоряджень Держлікслужби для того, щоб він міг показати його в аптеці. Ось так юридично Держслужба ніби і є, а фактично зробити нічого не може. Що продають українцям замість пігулок? Таємниця за сімома печатями. На око і на смак не визначиш, а експертизу ніхто не робить. Адже уряд звільнив від держперевірок ліки, які закуповують через міжнародні організації. Можливо, ми довіряємо нашим західним партнерам так сильно, але мені здається, що будь-яка країна, яка себе поважає, повинна це проводити. А отже, штрафами в 340 гривень контролювати лікувальний бізнес навряд чи вдасться. Як утім і кримінальними справами, адже, як правило, усі вони розсипаються, як таблетка з крейди. Анна Демиденко, Олена Мітясова, Мар'яна Бурякова, Сергій Килимник, Василь Міняйло. Новини телеканал «Інтер».